Кожен із представників цієї професії зізнається, що в дитинстві аж ніяк не мріяв у майбутньому саме про такий фах. Та й неправильно це якось. Свідомо прагнути бути осторонь, відмежуватись від решти. Попри усі старання бути справедливим і розсудливим, чути на свою адресу лише численні прокляття та кпини. Футбольним арбітрам справді не позаздриш. Стресостійкість їм потрібна неабияка. І в той же час вони завжди перебувають у тіні гравців, рідко потрапляючи в об'єктиви телекамер. Чи не єдиним винятком у цьому правилі зумів стати він – П'єр Луїджі Коліна. Фантомас, Франкенштейн, інопланетянин, які тільки прізвиська не вигадували журналісти та вболівальники для голомозого італійця. Коліна під час матчів немов магніт притягував камеру операторів, що лише чекали слушної нагоди, аби показати комедну лисину телеглядачам. Але причиною його успішності та популярності часто називали аж ніяк не зовнішність. Втративши волосся через нервову хворобу ще в 24-річному віці, Коліна, утім, не втратив свого темпераменту та шарму. Він легко знаходив спільну мову із гравцями за допомогою активної жестикуляції, сформувавши свій фірмовий стиль ведення гри. Окрім цього, Коліна також відзначився на полі тим, що не любив футболістів-симулянтів, яких завжди карав суворо. Продовж кар'єри італієць завоював неабиякий авторитет серед гравців, тренерів та вболівальників, який жодним чином не підмочив корупційний скандал у серії А. Напередодні чемпіонату світу у Японії та Кореї Коліна був єдиним арбітром, що не зумів пройти тести із фізпідготовки. Але це не завадило йому у підсумку прекрасно відсудити фінальну гру між Бразилією та Німеччиною. М'яч, яким грали у тому матчі, Коліна досі бережа як пам'ятку про одне із найбільших своїх досягнень. Адже для арбітра, як і для футболіста, фінальний поєдинок – це найвища вершина. Щоправда, найбільш пам'ятним матчем у своїй кар'єрі він вважає інший фінал – дуель Манчестер Юнайтед та Баварії за Кубок чемпіонів у 99-му. Ба більше, Коліна навіть пишається тим, що саме під час 3 хвилин, які він додав до основного часу, манкунянці переломили хід поєдинку. Із численними нагородами Коліни, серед яких 6 звань найкращого арбітра світу, можуть посперечатись хіба що вболівальники збірної Чехії. На Євро-2000 помилка Коліни дорого обійшлась їхній команді у поєдинку проти Нідерландів. У наступну відпустку ексцентричний арбітр вирушив до Чехії. Він ніколи не боявся спілкування із вболівальниками та завжди був готовий до діалогу із ними. Рішучість та сміливість Коліна завжди називав чи не найголовнішими рисами для колег по цеху. Після завершення кар'єри у 2006-му Коліна отримав змогу більше часу присвячувати дружині та 2 донькам, а також улюбленому баскетбольному клубу – Болонському Фортітудо. Та все ж довго без улюбленої справи він не витримав. Працюючи у суддівському комітеті УЄФА, Коліна у 2010-му відгукнувся на пропозицію із Києва. Тепер авторитетний італієць ділиться своїм досвідом із українськими арбітрами. У 2004 році Коліна випустив автобіографічну книгу «Мої правила гри». Чи стануть ці правила канонами для українських рефері, покаже час.